На Лісковій утворилась справжня Венеція, тільки ось місцеві не радіють. Вулицю затоплює каналізаційними водами, а в асфальті утворилося провалля. Провалля утворилося на півтораметровому колекторі. Його встановили у 1970 році і з тих пір не замінювали. Місцеві жителі скаржаться, стічні води позатоплювали подвір'я. Кожен рятувався як міг. Хтось вичерпував рідину відрами, а хтось шив мішки та наповнював їх піском. Почорніло, пожовкло. У сусіда теж будинок повністю пожовк. Мабуть, йде хімія, а ми дихаємо випарами і все. А мішки? Поїхали, купили мішки, розрізали, тому що підняти такий мішок неможливо. Усі свята сидів розрізали, шили мішки, щоб наповнити і зробити ось ці траншеї. Пані Юлія вийшла на прогулянку з дітьми. Наймолодшій донечці 9 місяців. Мати скаржиться, через розриті ями неможливо котити дитячий візок. Крім того, є неприємний запах. Це безобразие у нас. Неподобство у нас відбувається. Це взагалі якийсь жах. У нас ще там розрили. Там теж дірка, всі машини. Це жах. Кошмар. А коли ж все зроблять? Що ж вони розрили і кинули? Тут діти. Я не очікувала, що там не проїдеш ніяк. Проте прес-секретар комунального підприємства «Миколаївводоканал» Христина Ісакова запевняє, ніхто роботи не припинить, поки не відремонтують колектор. Бригада ліквідувала затор, рівень стоків зменшився. Є необхідність замінити аварійну ділянку колектора довжиною 700 метрів. Ми можемо замінити участки, да, і чекати. Ми можемо замінити ділянки, так, і чекати, коли трапиться наступне провалля. Або ми можемо замінити всю цю ділянку колектора. І строк пластикової труби більше 100 років, на відміну від залізобетону, у якого строк максимум 25-30 років витримка. Відповідно, можна поміняти, прокласти асфальт і дати можливість двом поколінням жителів вулиці Ліскова жити спокійно і не боятися виходити на вулицю, думаючи, що вони десь проваляться під асфальт. Вартість заміни колектора – 20 мільйонів гривень. У «Миколаївводоканалу» таких грошей немає. Питання про фінансування реконструкції каналізаційного колектору підіймалося сьогодні на позачерговому засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Комісія підготує проєкт рішення виконкому про виділення коштів з резервного фонду міського бюджету. Виноситиметься рішення про виділення грошей з резервного фонду в обсязі 2 мільйони гривень на першочергові роботи. Проводитимуться роботи по очищенню території, яка була забруднена за адресами, вказаними адміністрацією Заводського району. Будемо ще уточнювати перелік тих дворів, які були забруднені. СЕС дасть свої рекомендації з очищення, ну а міськвиконком перерахує кошторис збитки для того, щоб могли підключити гроші резервного фонду як області, так можливо і держави для ліквідації цієї надзвичайної ситуації.